Да! Хорошо. Сегодня у нас дополнительно в гостях буду не только я, а еще и известная телеведущая черкасского телеканала «Экспо ТВ», да, которая нашим с вами языком стримит в прямом эфире, только по ТВ. Некоторые важные моменты. Вообще, кто хотел бы быть блогером? О, уже вообще молодцы, вообще здорово. У кого уже есть свои какие-то каналы на YouTube? Здорово. То есть вы уже экспериментировали, вы уже пробовали снимать видео. Это нереально сложно. Нереально сложно. Мы сегодня с вами рассмотрим, поскольку у нас будут в гостях телеведущие, мы сегодня с вами уделим внимание такому вопросу, что нужно для того, чтобы снять успешное видео. И вы нужны мне будете как эксперты, в качестве экспертов, потому что и у меня к вам есть некоторые вопросы. Вы готовы мне помочь? Да. Спасибо. Основы поведения перед зрителем, что такое дикция, и у нас будет замечательная практическая часть. Меня зовут Арина, мне 9 лет, я мечтаю стать летсплейщиком, сейчас с разными популярными блогерами. Отлично, похлопаем, молодец, давай, мы тебя ждем. Как видишь, блогеров у нас много, а все стесняются выходить. Всем привет, меня зовут Федор, я мечтаю снимать анимации и обзоры фильмов. Итак, снимать видео может быть не только весело, но и полезно, да? Мы можем привлекать к себе внимание, мы можем что-то рассказывать людям, мы можем их чему-то обучать, если мы умеем, мы можем находить друзей и так далее. То есть мы можем как-то себя реализовать, заработать, получить какой-то успех, а дальше даже кого-то рекламировать. То есть, в принципе, в перспективе это может стать даже работой, правильно? Какие составляющие должны присутствовать в видео, чтобы оно стало популярным? Сценарий дальше. Реклама? То есть ты думаешь, если рекламу сделать даже на никакое видео, оно все равно будет хорошим? Нет, вы понимаете, если рекламы не будет, то вам деньги не заплатят. Да деньги здесь, мы говорим о популярности. Аппаратура, сейчас. Чтобы видео было качественное. Хорошо. Друзья, чтобы у блогера было хорошее настроение. Чтобы у блогера было хорошее настроение сейчас. Много всего, но они это делают ради аудитории и снимают видео и дарят им позитив. Хорошо. Хороший сценарий и монтаж. Отлично. Сюжет, отлично. Фон и освещение. Все это действительно важно. Все эти вопросы, они работают в совокупности. Но мы ведь знаем примеры таких видео, где нет ничего этого. Нет ни сценария, ни грамотной речи, ни освещения, ничего. И тем не менее, они популярны. Почему вот такие видео могут иметь популярность? Почему они... Все эти автора – это автора успешных каналов, на которых очень огромная аудитория. Ну вот если Ната Лайм нас будет смотреть, например, гипотетически, то фанатов Ната у тебя здесь действительно много. А вот я поспорю все-таки. Вот, кстати, вопрос хороший, да? Почему тот, кто сделал видео якобы интересным, да, его кто-то сплагиатил, и у него получилось больше просмотров? Вот здесь надо смотреть на следующие моменты, как минимум на эти однозначно. Во-первых, сколько подписчиков на канале того, кто сплагиатил? Интересно ли оно действительно оригинала? То есть действительно ли оно интереснее оригинала? Или же оно ни о чем? Между видео на телевидении и с YouTube'ом в интернете у нас есть определенные общие моменты. В первую очередь вы сказали, это видео. То есть видео есть и там, но... На телевидении присутствует определенный тип поведения. То есть не совсем допустимо там вести себя там как какой-то блогер, кувыркаться, корчить рожи, да, и все остальное. Скорее всего, это просто не пропустят. Умение вести себя перед камерой, оно общее и для интернета, и для телевидения. Умение разговаривать, дикция. То есть мы хотим ведь говорить хорошо, так, чтобы зритель не слушал наши мычания, и так далее. Это тренировки. И, естественно, умение вести диалоги. Следующий слайд, пожалуйста. Съемки видео нам критически важно, как некоторые из вас сказали, поведение блогера. Поэтому сейчас мы об этом узнаем от того, кто стримит в прямом эфире, но на телевидении. Итак, известный журналист черкасского телеканала Ольга Малеона. Олечка, пожалуйста. Сейчас я отдам. Hello.
Ковальською. Ну, перш за все, мене звуть Ольга. Я працюю на каналі Експо ТВ, ведучою прямих ефірів у Черкасах. Я буду говорити українською, тому що, ну, практична частина нашого заняття буде здебільшого українською мовою, тому, я думаю, не всі розуміють. Добре? Телеведучий – це той, хто розповідає інформацію з екрана телевізору, а журналіст – це той, хто виїздить на місце зйомки і розповідає про подію. Ну, в сучасному світі телебачення надзвичайно універсалізоване, тому ведучий може бути журналістом, ну, а журналіст може виступати телеведучим. Ну, насправді, вміння вільно поводитися в кадрі – це одне із найскладніших і найвагоміших завдань, яке має стояти перед людиною, яка хоче себе спробувати у ролі телеведучого. Це вміння не формується за один день, воно не формується за одне заняття, воно не формується навіть за кілька місяців. На нього потрібно потратити кілька років. Ну, а взагалі, я є прихильницею тієї думки, що для того, щоб... Лампа просто світиться. Що для того, щоб стати професійним телеведучим, треба на це витратити багато років. Ну і з чого це складається? По-перше, вміння розправити плечі, поводитися вільно, не затискатися психоемоційно, володіти своєю мімікою, володіти своїми жестами. Ну, звичайно, вільно володіти темою, про яку ви говорите, працювати обличчям. І якщо у вас всі ознаки майстерності журналіста, про які я тільки-но сказала, сформовані, можна говорити про таку важливу річ, як індивідуальне творче обличчя у журналіста. Кому це цікаво? Що таке індивідуальне творче обличчя в журналіста? Про тварин. Сніданок вранці. Нічого собі, ранок у великому місті. Ну і ICTV? Ні, слухати пісні. Ага. Зрозуміло. Ви дуже продвинута аудиторія. Ви що ви дивитеся ICTV, сніданок, то... Отож, як ви гадаєте, який найголовніший ресурс, що є у людини, за допомогою якого ведучий чи за кадром, чи в кадрі передає інформацію? За допомогою голосу. Отож, найголовніший ресурс, за допомогою якого передається інформація журналістам, це ведучим в кадрі, це його голос. Ну і, напевне, ви чули таке поняття, як дикція. Практично в кожного телеведучого має бути така річ, як, ну, практично ідеальна дикція, принаймні до неї потрібно прагнути. Так, тренуються обидві губи, а ще тренується рухливість язика. Тому що язик – це один із важливих органів, за допомогою якого ви передаєте інформацію, ви розповідаєте. Дуже важливо робити те, що ми сьогодні будемо робити – записувати себе. Якщо ви хочете над цим працювати, в домашніх умовах записуйте себе, начитуйте один і той же текст. При цьому прискіпливо ставтеся до всього, що ви читаєте. Аналізуйте свою міміку, аналізуйте свій жест. Доводьте себе практично до досконалості, до того моменту, поки вам не буде подобатися в собі абсолютно все. Тренувати м'язи обличчя, як сказав... Круто, круто! Так, хтось іще хоче показати, як у вас це виходить? Ці смішні фрази, вони є незмінними для кожного телеведучого, тому що вони дають можливість пропрацювати їхню дикцію. Ну і з дикцією, для того, щоб закінчити, я вам ще одну пораду дам, але вже вона стосується тих ведучих, які працюють в цій сфері. В цій сфері експерти радять вимовляти артикуляційно складні слова, наприклад, барикадувати екзальтованість, гідромайцентр, скомпроментований, трансформуватися деморалізованими, кристалізуватися, перенервуватися, знезаражуючими, демобілізуватися. Але це вже для тих, хто має більш високий рівень вже підготовки і може працювати в кадрі вже достатньо вільно. Ми в більшості хочемо бути блогерами, відеоблогерами, але ми все-таки спробуємо примінити всі ці отримані совети, а вони хороші і однозначно допоможуть нам знімати отличні відео в YouTube. Хто согласен? Подивіть руку. Молодці!
Итак, сейчас мы с вами будем переходить к практическому занятию. Давайте будем тренироваться и пробовать экспериментировать. Давайте я скажу, как мы это сделаем.